спокон віків люди розповідали легенди. Зібравши разом, змій украв їх і сховав у таємній печері. Герої легенд завмерли, історія зупинилась. Та загадкову печеру знайшов хлопчик зі своїм м'ячем. Їх місія – повернути легенди людям. Прокинувся змій, і почалася боротьба за звільнення кожної легенди. Боротьба, яка триває й досі. Ми повернемо вам всі легенди України! Привіт усім любителям легенд! У мене складається враження, що ми ніколи не розкажемо всіх українських легенд. Чому? Здається, чим більше ми їх розповідаємо, тим більше з'являється нових. Я також спочатку думав, що їх сотні, а виявляється тисячі. У давнину біля теперішньої Алупки, а колись її називали Ауткою, було розташоване селище Орія, інша назва Фулі, тобто гніздо. Тут був збудований храм святого Спірідона, покровителя грецьких мореплавців. Зі святим було пов'язано багато гарних традицій. А навіщо нам маслини? Усі мешканці Орія збирають маслини від малого до великого. З них ставимо олію для 33 лампад перед ликом святого Спірідона. А чому зараз у кожній хаті шиють черевики? Їх потім кладуть під престолом, щоб Спірідон у своїх мандрах не ходив босий. А після 40 відправ у храмі черевики стають цілющими і рятують від хвороб. В Орія також жили дві близнючки небаченої вроди. Вони були сиротами, тому місцевий голова Архонт взяв їх під своє покровительство. Звали їх Патриця і Христина. Як добре, що Архонт звільнив нас від обов'язку збирати маслини. Нині він сказав, що завтра ми будемо обирати собі чоловіків. Ми вийдемо заміж за найкрасивіших юнаків. Лікурга і Стефанія, вони до кінця життя будуть нас на руках носити. О, хресна прийшла! Привіт, наша Люба! А коли ви черевики будете Спірідону шити? Та у нього їх стільки, що він за 100 років їх не зносить. Щоб я працювала на якогось святого? Для таких красунь, як ми, це зайве. Наречені Лікург і Стефаній за місцевим звичаєм попливли на човнах у море, щоб спіймати дуже смачну рибу муруну на весільні столи. Боже, це ж сам святий Спірідон явився! І огоньба Орія, він іде босим! Це все тому, що Патриця і Христина в день заручин не подарували йому черевики. Ваші майбутні дружини живуть без добра в серці. Будьте обачні в своєму виборі. Сестри, ми не можемо взяти за дружин таких безбожниць, як ви. Одної краси замало для щасливого шлюбу. За те, що ти відмовив від весілля наших наречених, я більше не поверну своє прекрасне лице в твою сторону. Ми намовимо людей, щоб вони розвалили твій храм і потоптали образи твої. Красуні були покарані за своє богохульство і навіки стали небезпечними скелями в морі, які й досі стирчать з хвиль біля Алупки, і які оминають всі човни. Тому, якщо ви дуже красиві, завжди пам'ятайте, цього замало для щастя. Потрібно ще й мати добре серце. Бувайте щасливі!